Україна під щоденними ворожими обстрілами. Вночі окупанти атакували шахедами Одещину. Вдарили по припортовій та прикордонній інфраструктурі в Ізмаїльському районі. На місці удару виникла масштабна пожежа. Поранено двох водіїв вантажівок, один з яких – громадянин Туреччини. Також через атаку призупинилась робота на пункті пропуску «Орлівка». Серію ударів окупанти завдали і по передмістю Харкова. У Дергачах постраждали 5 людей. Пошкоджено автівки, гаражі та багатоповерхівки. А вранці армія РФ вгатила кабами по селу Черкаська-Лозова. Обійшлось без постраждалих. Потерпала від ворожих ударів і Дніпропетровщина. Наслідок атаки по місту Марганець зруйновано житловий будинок. У Херсоні окупанти скинули з безпілотника вибухівку на маршрутний автобус, в якому було 20 пасажирів. Одна жінка загинула, ще двоє людей поранено. Також стало відомо, що Сили оборони України вивели свої підрозділи з Вугледара. Про це офіційно повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». 2,5 роки наші оборонці протистояли знищенню міста. Та врешті ворог спрямував резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів ЗСУ. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Вищим командуванням надано дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки та зайняття положення для ведення подальших дій.